Вадим, донор зі стажем, кров здавав вже близько 10 разів. Чоловік каже, нині прийти і здати кров – це найменше, що може зробити людина, яка не воює і знаходиться у тилу. Війна, одним словом, хлопцям буде вона потрібніша, чи навіть і мені потім. Отак от. Я думаю, це громадянська позиція певна в людей має бути, що хоч чимось, да ми маємо допомогти. Хтось в тилу, хтось на фронті. От все. Це найперше, що буде необхідне для рятування життя. У перші дні вторгнення Росії на територію України у центрі крові приймали до 300 людей за день. Нині потенційних донорів записують у резерв, адже крові достатньо. Сам процес донорства та забору крові не змінився. Ми беремо, щоб були люди підготовлені, щоб не їли жирного, не потребляли лікарств, таблеток, щоб була кров не перелята людям, дана тим, кому потрібно, а не викинута. Аналізи так само беруться, аналізи беруться до і після, всі беруться, щоб не пройшли. Була качественна кров. Керівник обласного центру крові Анатолій Чугрієв каже, у перші дні після вторгнення прийняли таку ж кількість донорів, як у мирний час приймали за 2 місяці. Отож, запасів нині більш ніж достатньо. Кількість їх достатня для забезпечення всіх лікарень. І навіть якщо знадобиться для інших, наприклад, там військових шпиталів або в інші області. Еритроцити можуть зберігатися 42 дні. Тому відповідним чином ми в останні вже дні, коли був великий наплив людей, ми стримували їх і записували їх в резерв. Тому на сьогоднішній день у нас десь 15-16 населених пунктів є в нашій області, які готові дати донорів будь-який день. Дмитро Поліщук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.